Я хочу сказати слова окремої подяки всім киянам, по-перше, столиці, ну і особливо Віталію Кличку, міському голові Києва. Хочу окремо сказати, що Віталій зателефонував мені першим і запропонував допомогу. І це дуже-дуже такий потужний сигнал, що у цій війні, як правильно написано на цих автобусах, ми разом вистоїмо і разом підемо до перемоги. І ще раз хочу сказати слова подяки всім-всім причетним. Дуже-дуже дякую, це дуже потрібна нам зараз допомога і такі жести ніколи не забуваються. Страна очень сплотилась против нашего врага, и каждый помогает друг другу, чем может, как может, любыми путями.